Всім привіт. Щось мені не дуже таланить. Виїхали. По прогнозу дощ повинен йти ввечері, але він пішов посеред дня. Ну нічого, виїхав вже. Треба вже їхати. Я хотів подивитися, проконтролювати, що там із липовими взятками. Чи маже, що бджола на рамки, чи тільки сниться. І ось, що я можу сказати. Незважаючи на те, що просто зараз іде дощ, липи цвітуть, духм'яні, і бджоли все одно по дощу летять купатись в коханні. А запах просто збиває з ніг. І ось навіть дощ бджолу не пугає, вона лазить по квітам. А квітів стільки, що бджола просто залазить всередину, і її просто не видно. Вона, можливо, і не знає, що йде дощ. Ось так. Липа гудить і від жмелів, і від бджоли. Просто під час дощу. І слідуюча на соні липа біля лісу. Теж красуня в самому розквіті. Дощ дійсно йде, я нічого не придумую. Дощ йде, ріденький, але йде. І навіть зараз посеред лісу літають бджоли навіть в дощ. Це прикмета явно вказує на те, що липа виділяє. Бджола затримується на квітці довго і намагається дістати хоботком самої середини квітки. Явно видно, що бджола висмоктує нектар. А ось липка вже начебто відквітувала, але чомусь гудить найбільше. Можливо, це просто найбільша липа. Теж начебто відквітувала, а бджола лазе по останнім квітам. Це одна із найранніших лип. Ну, липами запахом. Наявність квітучих лип, наявність бджіл на них, кількість бджіл на липах, запах від лип, погода дає нам змогу тільки будувати прогнози на липовий взяток. Але справжню картину і справжні факти ми отримаємо тільки з відкриванням справжнього вулика. Тільки з відкриванням вулика можна зрозуміти, що вони носять і чому вони літають на липу. Чи тільки ради задоволення, чи все ж таки вони щось приносять і до вулика. Тож я зараз цим і займуся, як тільки приїду на свій лісовий тачок. Ну так ось, як я вже казав, що всі види прогнозів зроблені у лісі біля лип, судячи по тому, як на липі працюють бджоли чи не працюють, це все гадання на кавовій гущі. Справжній прогноз і справжній факт можна отримати тільки подивившись до самого вулика. Тільки вулик відповість на всі запитання, чи буде в цьому році липовий мед, чи можливо його не буде. Куди ми зараз? І заглянемо. А на пасіці темно. Темно, як у погрібі. Все дуже просто, тому що на небі чорні хмари, накрапає дощ. Зараз іде реальний дощ. Але бджола працює. Бджола реально працює, навіть ті вулики, які роїлись, або відроїлись, або я їх сам відроїв. Усі працюють дуже добре. Бджола падає в траву, не долітаючи до льотка. Це дуже гарний знак. Треба прильотки ставити, але нема часу. Меду. Меду в верхніх корпусах не лишнього. Наприск є, але це не мед. Наприск є, але качати поки я не бачу, що можна. Хоча, звісно, сподіваємося, що щось таки будемо качати. Так. Подивимося тут. Чим? Бджола зла.
дощ іде, а я і своїми глупостями до них лізу демер. О, так, наприск є. Наприск є, підливають. Але для меду це ще досить мало для меду. Зараз піднімемо ще одну рамочку, поки вони не вирішили мене з'їсти. Верхній корпус, який був скачений перед липою, трохи підлитий, але, чесно кажучи, я очікував трохи більшого. Плюс неділю дощів нам обіцяють, можливо, це буде і все. Якщо це все, то липовий мед під великим питанням. Просто таки величезним. Так, зараз гляну у відводичок. Із відводичків я меду взагалі не очікую липового отримати. Вони б хоча б розвинулись під соняшник. Але я в такі відводички поставив ось по рамочки для сотового меду. Якраз біля однієї із крайньої із розплодом. Подивимось, що вони тут начудили. Це або відводичок, або райочок, я вже не пам'ятаю точно що, але зовсім-зовсім молоденька сім'я. І вона хоч не така агресивна, як зараз великі сім'ї. Великі сім'ї відкриваєш і зразу отримуєш меду. Кому який треба, кому липовий, кому бузиновий. А ці хоч трохи спокійніші. Так, піднімаємо. Ох, працюють бджолки. Бджолки працюють. А це на такий відводичок або райочок. Ось так. Ах ти. Красавиці. Трудолюбиві мої красавиці. Потягли язички. Це означає, що... І трошки починають підливати медом. Це означає, що липа все ж таки трохи виділяє. Ось такі язички потягли. І вже там щось навіть підблискує. Ну що, якщо будуть якісь проміжки в дощах, а нам обіцяють цілий тиждень дощів, ну, слава Богу, що не холодів, а цілий тиждень дощів, то якщо будуть якісь проміжки в дощах, то в мене є надія отримати досить цікавий мед. Навіть якщо не липовий, але буде мед цікавий, і його буде вже точно небагато. Ось так. Ну і в зв'язку з цими подіями, що зараз відбувається в моїй напасіці, в мене народився ще один прогноз. Прогноз такий. Або досить волога і тепла погода спонукає липу видати щось на гора для збору і праці бджіл, і реалізації на внутрішньому ринку для місцевого споживача. Або нас чекає, пані та панова, друга за рік краєва гарячка. Так, хто не бачив дві за поспіль в один сезон краєвої гарячки в цьому році, зможе побачити. Матка зараз збільшує яйцекладку на фоні невеликого підтримуючого взятка з липи. Липа відцвітає, сонях ще не зацвітає, і вся пасіка знову стає на крило. Ось такі мої прогнози невтішні. Тож, нас чекають ще сюрпризи, цей рік дуже важкий. Ну і ось, бистренько, тому що дощ все-таки заважає бджолам і пасічнику, продивлюючись верхні корпуси, які я спеціально поставив під липовий мед, я можу вже із 100% вірогідністю констатувати, що для опта липового меда не буде. Це вже 100% можна битися об заклад. А ось чи буде він для рознічної реалізації, це вже велике питання. І навіть якщо буде липовий мед для рознічної реалізації, то треба ще зрозуміти, чи такий він вже липовий. Як так кажуть, мед під питанням до соняшника. Так. І дивлячись на ось таку відстройку ващини, яку я поставив ще 5 днів тому сімейками на липі,
я починаю вважати себе досить непоганим прогнозистом. Я ще задовго до цвітіння липи сказав, що липи на оп не буде. А можливо, липа тільки в роздріб. Ось пройшло вже чимало часу, липа в розпалі цвітіння. І я можу повторити чітко ті ж самі слова. Липи в цьому році на опт не буде взагалі ні при яких обставинах вже. Тепер стоїть питання, чи буде липа для роздрібу. І якщо вона буде, буде ще питання, чи липа це буде. Ось так. А дерева пахнуть, дерева квітують, бджола гудить. Тільки кабурсання в вуликах може дати чітку і точну, однозначну відповідь. Ну а все ж таки, після завершення квітування лип, якась вибіркова відкачка буде. Якщо не опт, то роздріб, я вважаю, буде задоволений медом. І навіть якщо липова липа буде не зовсім липова, це буде просто суперкупаж. Дякую всім за увагу та терпіння.